Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». І сьогодні про головне я говоритиму з начальником відділу виконання міжнародних договорів управління застосування пенсійного законодавства Головного управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області Тетяною Ніколаєвич. Вітаю вас. Доброго дня. От, наскільки мені відомо, українці можуть оформляти пенсію і за кордоном. А що це за така можливість, відколи вона стала доступна українцям, і, власне, як отримати цю пенсію? Хочеться розпочати з того, що взагалі призначення і виплата пенсії громадянам України, які проживають за її межами, а також громадянам інших держав, які проживають в Україні, відбувається відповідно до законодавства України, яке складається із закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, інших нормативно-правових актів і відповідно міжнародних угод, які уклала Україна в галузі соціального забезпечення з різними країнами. На сьогоднішній день слід зазначити, що таких угод Україною укладено з 23 країнами. Їх можна поділити на два таких види. Це договори, які укладені за територіальним принципом пенсійного забезпечення, і відповідно договори, які укладені за пропорційним принципом пенсійного забезпечення. У договорах, укладених за територіальним принципом пенсійного забезпечення, визначальним є застосування законодавства держави, на якій саме особа проживає в цій державі. Тобто фінансове забезпечення пенсійної виплати здійснює держава, де особа проживає. Що стосується договорів, укладених за територіальним принципом, то відповідно фінансове забезпечення виплати пенсії несе держава кожна за стаж, здобутий на її території. Це ви маєте на увазі за пропорційним? За пропорційним, так. Отже, за територіальним принципом у нас сьогодні укладені угоди Україною з країнами СНД. Це і Вірменія, і Грузія, і Молдова, і Російська Федерація, і Білорусь, і Азербайджан. Вони діють на сьогоднішній день, і це означає, що особа, яка проживає на території будь-якої з цих країн, може отримати пенсію, і нараховується ця пенсія саме за стаж, тобто трудовий стаж буде враховувати та держава, на території якої ця особа проживає на момент виходу на пенсію. Незалежно від того, що вона працювала в одній країні, в іншій країні, з якою укладено відповідно міжнародний договір, особа буде отримувати пенсію за весь страховий стаж на території тієї держави, якою вона проживає на момент виходу на пенсію. Якщо ми з вами будемо говорити на конкретному прикладі, якщо, наприклад, мешканка Росії приїхала сюди на Україну, до нас в Чернівці, і вирішила саме тут оформити свою пенсію, яким чином ви враховуєте її трудовий стаж, яким чином перевіряєте, скажімо так, наскільки правдиві всі записи в трудовій книжці, і, власне, які документи жінці потрібно для того, щоб прийти до вас і оформити для себе цю пенсію, і скільки вона буде отримувати? Почнемо з того, якщо особа вже була пенсіонером на території Росії, і вона переїжджає на постійне, наголошую, місце проживання до України, то пенсія, яка виплачувалась їй в Росії, припиняється виплата, і вона, переїжджаючи сюди на Україну, буде застосовувати законодавство України. Тобто їй буде призначатися пенсія відповідно до нашого законодавства, і розмір пенсії відповідно буде до нашого законодавства. Якщо вона працювала весь час в Росії, то відповідно, переїжджаючи на територію України, ми будемо враховувати її трудовий стаж для призначення пенсії в Україні, оскільки в нас є відповідна угода міжнародна. Що стосується тих документів, які необхідно подати, знову-таки, якщо вона була пенсіонеркою в Російській Федерації, то звідти нам будуть передавати відповідну пенсійну справу, ми будемо в першу чергу розглядати її, і залежно від того вже і вона буде надавати інші документи, в першу чергу це відповідно заяву, посвідку на постійне місце проживання в Україні та інші документи, які передбачені чинним законодавством уже України. Виняток тут становить той період роботи, якщо, наприклад, в особи є, якщо вона працювала в районах крайньої півночі.
За роботу в районах крайньої півночі з 92-го року Російська Федерація виплачує пенсію самостійно і продовжує. Тобто, якщо людина переїхала до нас, то ми будемо враховувати відповідно трудовий стаж, який вона отримала на території Росії, за виключенням оцього району крайньої півночі, до досягнення особою пенсійного віку. Тобто, якщо вона вже досягла пенсійного віку, то весь трудовий стаж зараховується і виплачується відповідно українська пенсія. За страховий стаж набутий в районах крайньої півночі, людина, по-перше, може вийти на пенсію достроково. За роботу в районах крайньої півночі чоловіки при досягненні 55 років за наявності відповідного стажу і жінки 50 років за наявності 20 років трудового стажу. Тобто при наявності цього стажу ми бачимо, що вони виходять раніше. Тобто Росія з 55 років до 60 буде виплачувати цю пенсію сама. Коли вже особа досягла 60-річного віку, тобто у нас це відповідно пенсійний вік, то людина буде отримувати вже повністю пенсію за законодавством України. Що стосується людей, які перебували на роботах крайньої півночі, у нас фактично по законодавству є ось такий поділ на коефіцієнти, і відповідно до нього проводилась індексація пенсії. Що ж до цих людей? Вони, напевно, повинні були отримати більшу індексацію, ніж, наприклад, там жіночка, яка працювала в колхозі десь в маленькому селі, і людина, яка приїхала звідти і має трудовий стаж там. Ні, я хочу сказати, що індексація не залежить від того, де працювала особа. Індексується сама пенсія, не індексується заробіток, де що ти працювала в районах крайньої півночі. Заробітна плата в районах крайньої півночі, вона передбачала в свій час районний коефіцієнт і північну надбавку. Тобто людина отримувала цю заробітну плату і її враховують при нарахуванні пенсії. А сама пенсія вже індексується однаково для всіх пенсіонерів. А що ж до, скажімо так, це ми з вами поговорили про територіальний принцип нарахування пенсії, а що ж до пропорційного принципу нарахування пенсій, що це за принцип і, власне, хто на нього може розраховувати? У договорах, які заключені за пропорційним принципом, це у нас в першу чергу з країнами Прибалтики, Латвія, Литва, Естонія, окрім того, це Королівство Іспанія, Португальська Республіка, Болгарія, Чеська Республіка, Польща. І з цими країнами у нас укладені ці міжнародні договори за пропорційним принципом. Це є цікавим пропорційний принцип. В чому він полягає? Що кожна країна несе, скажімо, фінансову відповідальність за трудову діяльність свого працівника. Тобто, можна сказати, вони несуть солідарну відповідальність. Кожна держава призначає і виплачує пенсію громадянину за свій стаж, який особа пропрацювала в її країні. Тобто, вона сплачувала тоді страхові внески, вона отримувала там заробітну плату. І тому, от якраз, що хочеться наголошувати, що якраз заробітна плата в конвертах отут не буде враховуватись. Тобто, в даному випадку, якщо людина хоче скористатися потім можливістю зарахувати цей трудовий стаж, вона повинна працювати офіційно. Чи то в Україні, чи то в Польщі, наприклад. Тобто, якщо людина працює офіційно, офіційно сплачує відповідні страхові внески, вона може розраховувати в майбутньому, якщо при виході на пенсію в Україні, ми знаємо, що зараз вимога до відповідного страхового стажу, якщо їй не буде вистачати страхового стажу саме українського, вона має можливість зарахувати, але знов-таки наголошую, тільки для визначення права на пенсію в Україні, трудовий стаж здобутий, наприклад, в Польщі. Ну, звичайно, що зарахування цього стажу не відбувається просто на підставі документів, які людина принесе. Наприклад, у мене є договір, що я в Польщі працювала там на такого-то хазяїна. Це відбувається все на офіційному рівні, тобто особа в даному випадку має звернутися до сервісних центрів органів пенсійного фонду, подати відповідну заяву, документи. Наші працівники повністю консультують, допомагають збирати ці документи. І цей процес відбувається шляхом переписки з компетентними органами, наприклад, польської сторони. І, звичайно, це
вирішення питання триває якийсь певний час. Тому хочу порадити громадянам, які мають, скажімо так, стаж трудовий в інших країнах, скористатися цією можливістю і зарані подати ці документи. Ми, відповідно, направляємо ці документи в компетентні органи інших держав і отримуємо вже відповідь. Які документи? От, власне, наприклад, якщо людина працює в Польщі, офіційно працює, сплачує соціальні внески, але планує на пенсію повернутися назад до України. Які документи їй звідти ви би порадили привезти, аби прискорити ось цю от систему і людина могла зарахувати цей трудовий стаж до пенсії собі? Ну, саме головне, це, звичайно, будь-які документи, які підтверджують, що вона там працювала і де. Ну і саме головне, це, скажімо, такий, як в Україні ідентифікаційний код, в Польщі це свій соціальний такий страховий код, який підтверджує сплату страхових внесків. Це є основним. А всі інші документи вже тут збираються і подаються до відповідних сервісних центрів органів пенсійного фонду. Скільки по часу може зайняти ось таке от оформлення, враховуючи переписку, чи, можливо, це залежить від країни? Так, ви вірно зазначили, це залежить від країни. Тому що, наприклад, з Польщею у нас немає таких проблем, ну, 3-4, ну, бажано за півроку, звісно, вирішувати ці питання. З Португалією, на жаль, у нас чомусь більш складні, скажімо так, вирішуються питання, чи то йде переписка довго, тобто люди можуть чекати і півроку, і рік щодо підтвердження свого трудового стажу, тому ми радимо звертатися раніше. От, напевно, для себе з'ясовували, от, на вашу думку, яка пенсія краще, за територіальним принципом чи за пропорційним, як для пенсіонера, де можна отримати більше собі на старість заробити, і, власне, в якій країні найкраще заробляти, аби пенсію можна було або в Україні, або в іншій ж країні українцю прожити гідно і не турбуватися про те, чи будуть в тебе гроші на те, щоб завтра купити ліки, заплатити за комунальні послуги. От де краще бути заробітчанином? Ну, на мою думку особисто, заробітчанином можна бути в будь-якій країні. Саме головне – це сплачувати, щоб за тебе твій роботодавець сплачував страхові внески. Тому що не зважаючи, чи ви працюєте в Україні, чи ви працюєте в тій же Польщі, якщо роботодавець за тебе не сплачує страхові внески, то розраховувати на гідну пенсію при досягненні пенсійного віку пенсіонеру не варто. Зрештою, от, якщо говорити про територіальний принцип, яка держава найбільше підтримує своїх пенсіонерів в цьому плані? От, хто отримує найбільше пенсії, от, якщо, наприклад, ну, переїхав туди і там оформити пенсію? В якій державі найкраще? Ну, такої статистики в нас немає, тому що кожна держава відповідно нараховує і призначає пенсію згідно свого законодавства. І теж вона враховує заробітну плату, якийсь індексацію, якийсь то неможливо сказати, що в цій країні найкраща пенсія, а в цій країні вони щось то не зараховують. Такого немає. В принципі, міжнародні договори вони діють, і кожна країна намагається підтримувати своїх пенсіонерів. Ми не можемо сказати, що якась країна от недолюблює своїх пенсіонерів. Такого немає. Кожна країна, з якою Україною укладений міжнародний договір, практика показує, що вони підтримують своїх пенсіонерів, вчасно виплачують свою пенсію, нараховують її. Тобто такого не можна сказати, що хтось когось недолюблює. Чи часто до вас звертаються саме, аби оформити такого роду пенсію, там, або за територіальним, або за пропорційним принципом? Як часто приходять до вас люди саме з такою проблемою? Ну, хочу наголосити, що людина не обирає, за яким принципом їй нараховувати пенсію, чи за територіальним, чи за пропорційним, тому що це вже з кожної країни укладено договір. Ці країни укладали в свій час за пропорційним принципом, ці визначали, що їм краще територіальний принцип. Тобто це залежить не від бажання людини, а від угоди, яка на сьогоднішній день укладена. Що стосується... Чи часто до вас приходять люди оформляти часто, так? Ви знаєте, останнім часом дійсно збільшилися такі звернення громадян, оскільки люди більше розуміють. Ну, в першу чергу, це, звичайно, зміна законодавства України.
Якщо раніше людина виходила на пенсію і повинна була мати для права на пенсію 15 років стажу, то на сьогоднішній день, от 2019 рік, ми маємо вимогу 26 років страхового стажу. Звичайно, що люди, які молоді, вони задумуються вже, що треба працювати, треба сплачувати страхові внески, щоб потім ти мав право на пенсію. Але люди вже певного віку, наприклад, ті, кому 50 років, свій час, напевно, не задумувалися, бо знали, що 15 років в мене є, а там працювали без оформлення, відповідно, своєї роботи і не сплачувалися страхові внески. Зараз вона виходить на пенсію і задумується, що мені потрібен страховий стаж. І люди якраз от і згадують, що я працювала в Іспанії чи в Португалії, і в мене є відповідні угоди, я сплачувала там страхові внески. І дуже, скажімо так, це виручає людей. Тому що зараз ми дуже багато документів направляємо за кордон саме для того, щоб підтвердили людині той страховий стаж, яка вона здобула, наприклад, в Іспанії чи в Португалії. І коли приходять підтверджені ті роки, а люди, скажімо, дуже багато працюють, у нас приходять і 10 років, і 7 років підтверджується. І цей стаж якраз виручає, і пенсіонер отримує право, ми зараховуємо український стаж, плюс стаж підтверджений іноземною державою, і дуже багатьом вистачає цього страхового стажу для отримання права на пенсію в Україні. От ви говорите про таке от фактично листування з іншими державами. Можливо, варто на рівні держави підняти це питання і розробити якусь електронну систему? Наразі Пенсійний фонд України якраз на сьогоднішній день здійснює напрацювання. По-перше, це залежить не тільки від України, від Пенсійного фонду України, хоча наші фахівці вже готові і розробляють такі програми. Це залежить і від доброї волі, скажімо, іншої держави. Тобто з кожною окремою державою Міністерство соціальної політики разом з Пенсійним фондом України ведуть перемовини. Чи погоджуються вони на такий документообіг, чи не погоджуються. Тобто це теж займе певний час, але ми до цього йдемо і ми теж будемо намагатися спростовувати цю процедуру. А чи знаєте, чи Україна веде якісь перемовини, аби збільшити цей перелік держав, які входять до ось цього міжнародних цих договорів, аби пенсіонери із інших країн або працюючи в інших країнах могли оформляти пенсію в Україні? Вже Міністерством соціальної політики опрацьовано і підготовлено угоду з Федеративною Республікою Німеччина. Окрім того, вже підписана у нас угода з країною Ізраїль, але вона готується до ратифікації у Верховній Раді України. Окрім того, зараз ведуться перемовини також і готуються проекти міжнародних угод з такими республіками, як Сербія, Албанія, Аргентина, тобто Турція. Тобто ці напрацювання постійно йдуть, тому що наших людей, як кажуть, працюють в багатьох країнах, і ми зацікавлені в тому, щоб їх права захищалися там, і щоб вони могли потім реалізувати своє право на пенсійне забезпечення. Наскільки взагалі от важко працювати з пенсіонерами, які мають бажання оформити ось ці от різні види пенсії з інших країн, або приїхали в Україну, аби оформити собі пенсію? Наскільки ось, можливо, часто приїжджають якісь іноземці, з якими є мовний бар'єр? Як знаходити з ними? Ну, взагалі, я не можу сказати, що з пенсіонерами важко працювати. Особливо наші українці, які вже пропрацювали за кордоном, і вони знають, в принципі, бо приїжджають, ну, дуже приємно це наголосити, що приїжджають вже з відповідними документами. Тобто вони приїжджають і надають документи, підтверджуючи, що вони там працювали, там сплачували страхові внески. То вони дійсно обізнані в тому, що потрібно для того, щоб підтвердити цей страховий стаж, щоб мати право на призначення пенсії за кордоном. Що стосується іноземних громадян, то таких звернень у нас не було, але проблем теж немає, тому що завжди є спеціалісти, які на сьогоднішній день молоді люди володіють іноземною мовою і можуть
спілкуватися з пенсіонерами. Чи проводили якусь таку статистику? От якщо людина, наприклад, отримує за пропорційним принципом пенсію, можливо, ця частка іншої держави більша, ніж України, незважаючи на приблизно однаковий стаж? Ну, такої статистики не проводили, але дійсно не можна так сказати, тому що ну, жодної такої пенсійної справи немає, що чи стаж однаковий і там, тому що в Україні буває більше стаж, за кордоном менше пропрацювала. Ну, слід наголосити, що в Україні пенсію отримують в національній валюті, в гривнях, а з-за кордону пенсія приходить у їхній валюті на рахунок пенсіонера. Тому от що потрібно людині для того, щоб отримати в Україні за пропорційним принципом? Ну, українську пенсію, зрозуміло, людина отримує там або в поштовому відділенні, або на картку. Що ж стосується цієї валютної частки іншої держави? Що для цього потрібно пенсіонерові? Ну, зразу, коли пенсіонер подає документи, то наші фахівці роз'яснюють, що вам необхідно відкрити валютний рахунок, якщо ви отримаєте за пропорційним принципом, відкрити валютний рахунок в будь-якій установі банку. Єдина вимога іноземної держави – зазначення IBAN. Тобто це який такий код, за яким вони можуть перераховувати. І ці кошти надходять відповідно зразу на рахунок пенсіонера. Напевно, якщо можете, розкажіть, ви стикаєтесь з пенсіонером, розкажіть про найцікавіший випадок, який був у вашій практиці щодо якогось пенсіонера, кому, можливо, за кого найбільше переживали при оформленні пенсії, або кому допомогли? Ну, хочу наголосити, що ми переживаємо за всіх наших пенсіонерів. Особливо, звичайно, ми переживаємо, інколи телефонуємо в пенсійний фонд, за тих, які трошки невчасно звертаються до нас. Ми бачимо, що тримісячний термін людина, ну, документи не встигають прийти з відповідної країни, то, звичайно, ми переживаємо, ми телефонуємо, просимо, що для того, щоб людина не втратила, скажімо, не пропустила цей термін призначення своєї пенсії, щоб було вчасно, будь ласка, ми просимо співпраці у Пенсійного фонду України, і вони завжди йдуть нам на допомогу. Ви сказали про те, що, власне, у людини є такий трьохмісячний термін. Що буде у випадку, якщо вона його пропустить? Ну, в трьохмісячний термін людина може подати додаткові документи, і пенсія їй буде призначена з дати звернення. Якщо вона пропускає цей термін, то, відповідно, пенсія або ті документи будуть враховані вже пізніше. Тобто пенсія буде призначатися не з дати, коли подана заява відповідно пенсіонера, а з дати, коли будуть надані всі необхідні документи. Тобто, якщо на 10 днів пізніше, то плюс так, 10 днів там так, до стажу, якщо людина працює. А скажіть, будь ласка, що ж, власне, з пенсіонерами, які в Україні, наприклад, виходять за віком, чи можливо таке взагалі, виходити за віком плюс закордонний стаж, от людина вийшла на пенсію, має в докупки оцей весь стаж, але зрештою планує собі і далі продовжувати працювати. Що з ними? Як їм нараховується пенсія? Пенсія нараховується незалежно від того, чи ви працюєте, чи ви не працюєте. Пенсія у нас залежить від настання віку і плюс, відповідно, наявності страхового стажу. Тобто, у вас є відповідний вік. Людина подає документи і оформлюється, призначається пенсія відповідно до законодавства України. Вона має право продовжувати працювати. Законодавством це не заборонено. Законодавство передбачає, що кожних 2 роки після того, як людина ще працює, у нас автоматично відбувається, скажімо так, донарахування цього стажу, він дораховується до наявного страхового стажу і відбувається перерахунок пенсії. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, гостем програми «Про головне» був начальник відділу виконання міжнародних договорів управління застосування пенсійного законодавства Головного управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області Тетяна Николаєвич. Дякую, що були з нами. Побачимось за тиждень.